Всім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 31 серпня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось вже на цей час починає достигати сорт середньопізнього або пізнього терміну достигання французької селекції під назвою Фарбеллі. Це в мене ось молодий сад на новій ділянці. Оце починає давати перші сигнальні плоди. В тому році я знімав цей сорт у батька. Там цей сорт вщеплений в крону дерева. Що можу сказати? Сорт дуже врожайний. Можна вирощувати без обробок від гнилі, не гніє. Дуже мені подобається його смак. Чесно кажучи, я не очікував від цього сорту смак на цей період. Думав, що товарність таке, заточений більш під оці пізні сорти, риночні, які смаку таке толком не мають. Але мені дуже сподобався. Смак класний. Тим паче на цей час, в принципі, нічого зовсім нема по абрикосам. Можуть також зберігатися після того, як їх обірвати. Тримаються на дереві дуже гарно. Ось отакий абрикос. На сонці мають дуже гарний, виразний рум'янець. Так само вони можуть ще висіти на дереві, я думаю, десь до середини вересня. Коли дерево входить в повне плодоношення, абрикос стає доволі крупний на дереві. Оце в мене сигнальні плоди. Покажу ще, прийду до батька. У нього, він ще не збирав його, висить. Дуже гарний він. Трохи у нього, правда, в затінку він. Але має теж чудовий вигляд. Ні разу, ні одної обробки не було від гнилі. Оце мені дуже подобається, що він не гніє. Але треба робити ось пояс, щоб не їли, не травмували абрикос мурахи. Бо якщо є мурахи в саду, вони починають гризти, то тоді буде гнити все, що хоч. Так що, а якщо убрати мурах, то в принципі все класно. Є трохи живця для щеплення. Кому цікаво, хто хоче завести оце пізній абрикос на цей час, оце кінець серпня, початок вересня, звертайтесь. Є трохи прирісту. Так що будемо реалізовувати. А зараз давайте продегустуємо, який у нього смак. А ще у батька зайду, зніму трохи, покажу, яка там загрузка в цьому році цього абрикосу. А потім вже продегустуємо. А, ось отакий. Чудовий сорт. Дерево щеплене на жерделі дика абрикоса. Оце йому третій рік. Оце дало перше сигнальне плодоношення. Вважаю, що швидко входить в плодоношення і сорт врожайний. Він є самоплідний. Так як в цьому році були, наприклад, несприятливі погодні умови для опилення абрикосу. Йшли дощі, було дуже холодно, але бачите, зав'язався він дуже гарно. Так, давайте побачимо, яка вага. Цікаво. 68 грамів, 64 грамів. 65, 72. В описі пишеться, що цей сорт може бути окремі плоди до 150 грам. Звісно, коли він увійде в повне плодоношення. Так, в мене бачимо 70, 65, 68 грамів. Так, цей. Так, непогано. Так, давайте зараз глянемо, що всередині у цього сорту. Так. Оце я замітив, деякі плоди кісточка ось така, а деякі переросша. Чого так, не знаю, гляньте. А ось переросша з одного дерева. Бо в описі, от у батька, наприклад, в описі писалось, що кісточка там вроді як відділяється, але у нього щось не дуже відділялось.
ось кісточка зовсім така і ось отака. Як так може бути, я не знаю. Це перший раз я в житті бачу, що з одного дерева ось отака. Ось цей теж свободна. Можливо, коли зонувати, я не знаю. Ану. Навіть не знаю, як це можна пояснити. Ось, переросша повністю. Дивіться. Ось, гляньте. От як це? Оце з одного дерева. Так що я не знаю. Це перший раз я таке бачу, що на деяких кісточка ось така, абрикосах, а на деяких ану, повністю свободна. Ось, ану. Хто може пояснити, з чим це зв'язано? Бо ніяких сортах я такого більш не бачив. Так, ну що, давайте зараз побачимо, що по соку. Так. А соку і нема, він такий більш сухий. Так, а ну давайте оцей ще. Так. Цей сорт не соковитий. Його можна як споживати як десерт, так само, я думаю, що з нього можна робити класні сухофрукти або курагу. Зовсім соку дуже мало. А як же попробувати вижати, щоб поміряти цукор? Я навіть не знаю. Ану. Зовсім нема, йо-моє. Не можу видавити сок. Ну так воно не піде. Ану. Що так покаже? Ні. Ну щось показує там чи 15, чи 12, ні, чи 14, ні, 13 навіть. Зовсім соку не можу видавити з цього сорту. Так, ну що, пробуємо на смак. Смак абрикосовий. Є цукор, так само, як і свинка під шкіркою. Угу. Добрий смак. Як для цього часу, це просто супер. От чого кісточки різні, оце для мене загадка, чесно кажучи. Ну а так отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Замовляйте живці для щеплення, і у вас буде рости такий гарний сорт на цей період. Всім гарного дня, до побачення.